виконання рекомендацій, які у нас є, і карантинних вимог, приводить до того, що у нас є дуже швидке зростання. Це ми говоримо про всі громадські міста, які у нас є в області. Також хочу покласти відповідальність на кожного керівника, власника, на місцеві органи виконавчої влади та самоврядування, на керівників підприємств та установ. Акцентую увагу, що необхідно провести роботу кожному з нас і своїх колективах щодо посилення відповідальності за дотримання вимог карантину. А саме, згідно вимог адаптивного карантину, зелений рівень епідемічної небезпеки обов'язково вимагає у громадських будівлях та транспорті користуватись маскою. Ми цього бачимо, що є дуже багато порушень цього питання. При проведенні масових заходів передбачити дотримання 5 квадратних метрів на одну людину. Забезпечити наповненість кінотеатрів, концертних залів не більше 50% від посадкових місць. І здійснювати перевезення пасажирів тільки в межах сидячих місць.